Більше 6 років у Пехівському лісництві філії Звенигородське лісове господарство функціонує вольєр для напіввільного утримання диких кабанів. На площі 3,5 гектари живуть 53 вепри, про це повідомляє Центральний лісовий офіс. Для кабанів створені всі умови для комфортного життя і розмноження. Незабаром у вольєрі очікують поповнення. В середньому самка може привести 4-5 поросят. Щороку єгері випускають з вольєру щонайменше по 10 голів кабанів, 8 самок та 2 самців. Завдяки цьому у лісах Черкащини зберігається стабільне поголів'я диких звірів.